Близько 2 годин знадобилося працівникам комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», аби ліквідувати порив на мережі теплопостачання у багатоповерхівці за адресою вулиця Садова, 64. В даному будинку, в третьому під'їзді в підвалі, під час планового огляду, пізно ввечері, було виявлено прорив труби опалення. Вчора ввечері працівниками, слісарями, було наложено временний хомут, і сьогодні зранку хлопці приступили до усунення даного пориву. Зараз виконуються сварочні роботи, буквально півгодинки, і будинок буде запущений. Для виконання аварійних робіт комунальникам довелося призупинити теплопостачання в квартири. Та ці незручності відчули не всі мешканці будинку. На даному будинку дуже зручно, кожен під'їзд перекривається, стоїть елеватор, перекривається, перекрили один під'їзд, весь будинок запітаний, опалюється. Роботи будуть виконані максимально в вжаті сроки. Причиною пориву мережі теплопостачання по Садовій 64, як і на більшості будинків, є велика зношеність труб. Тобто вони вже свій фактично термін відслужили і відбуваються отакі пориви. Тобто частково ми їх міняємо, частково заміняємо більші частини труб. Ну, так я кажу. Основна причина – це і знос. З початку року таких аварійних ситуацій на житловому фонді, що обслуговує комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд», сталося вже з десяток, констатує Ростислав Татусь. Під час гідравлічних випробувань воно зачасту не виявляється, дані отакі нюанси. І виходить, вже під час експлуатації, коли дається або більший тиск, або коли понижується температура, Пориви бувають, відбуваються пориви. Протилевова частка поривів у багатоповерхівках «Прилук» припадає на каналізаційні системи. Основна причина – неправильна їх експлуатація мешканцями. Каналізаційні стояки, каналізаційні магістралі в підвалах – оце сама така велика у нас проблема на сьогоднішній день. Основна причина, коли ми виїжджаємо на аварійні забиття каналізації, це викидання твердих побутових відходів в каналізацію. Оце є основною причиною, це 9 випадків із 10. Ну, що я рекомендував би? Більш коректно користуватися каналізацією. От, якщо люди будуть відноситися відповідально до цього, то таких випадків забиття буде набагато менше. І це не буде складати таких великих незручностей і для самих мешканців, не буде підтоплення, не буде забиття. Наразі комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» працює в напрямку ліквідації аварійних ситуацій, що виникають, та виконання планових робіт, як-то ремонт під'їздів, обслуговування прибудинкових територій тощо. Капітальні ремонти житлового фонду, згідно плану, будуть виконуватися із настанням сприятливих погодних умов.